Привіт, Україно! Ну що ж, ось той момент, якого ви так довго чекали. Ну, чоловік за 5 точно мені, що я пам'ятаю, писали, де огляди на кукурудзу, де огляди на соняшник. Огляд на соняшник ми вже зняли трошки раніше, можете подивитися в верхній частині екрану або по посиланню в описі. А огляд кукурудзи зараз і буде. Ну, точніше, я не знаю, огляд... стіни, що лі, я навіть не розумію, як його правильно назвати. Ну, для нас це нонсенс взагалі. Ну, давайте попробуємо не потерятися. Зайти і не потерятися отут. О, Господи. Так. Право-ліво, да? Треба трохи почекати. Що? Та ну, я ж не так не встигаю. Та ну, встигнеш. Боїся потерятися? Тебе так, ну що, коротше, так, поле з кукурудзою Моніка 350 МВ, що ти знімаєш, качанчиш? Да. Та підожди ще. Брали ми насіння в НПА «Пілігрим», це вже четвертий рік, що ми сіємо її. В цьому році у нас тільки Моніка, ми, тобто, гралися, шукали, може, щось кращого, може, щось гіршого, ну, виходить, знаходили тільки гірше, і тому вирішили перейти саме тільки на Моніку. Ціна посів мату взагалі ні про що, якби, а результат, ну, ми бачимо вже четвертий рік. Дай Боже, і побачимо в цьому році теж не гірше, ніж в минулому. Посилання на МПА «Пілігрим» я заставлю в описі. Значить, знаходимося ми на полі, де ми закладали свої експерименти восени з добривами. Тобто у нас справа від сусідів, там, ну, теж по збиранню більш детальніше. Справа від сусідів з сівалочкою, СЗ-шкою вийшло у нас десь 250 кілограмів нітроамофоски вносили перед рихленням, обробіток рихлення. Потім іде 150, ну так, да, приблизно десь 150, ну, за сотню, коротше. І потім, виходить, нічого. Весною посів з сульфатом амонію десь 85-90 кілограмів при посіві. Все. Ну, візуально, я не знаю, ми ще коптером не літали, це ж будемо зараз, як знімемо, та політаємо, подивимося, чи є візуальна різниця. Якби по всьому полю теж б'яти не будемо, бо, самі розумієте, це буде дуже довго, і руки різати, царапати, і все таке інше. Тому ми зайшли, ну, десь тут, приблизно, якби, да, по 250 кілограмів нітроамофоски вносилося. Що ми бачимо? Ми бачимо закріплення качана на висоті більше метра, грубо кажучи. Ну, метр десь приблизно, якщо, ну, жопка задня, більше метра. Ну, метр як мінімум. Метр як мінімум. Ну, ось один хороший такий, побільше. Ось, ну, якби, типу, один, другий щось хоче. Ну, це таке. В минулому році отакі навіть менші качанчики по 70 центнер получилося. Висів в цьому році ми зробили трошки гуще. По-моєму, от в минулому щось там 4 було, там 4,2, зараз от більше до п'ятерочки на метр ближче. Висота кукурудзи, бачите, більше 2 метрів, якби, ну, по мітлиці, якщо мірять, то більше 2 метрів. Ось є отаке, ну, видно, щось захворіло, коротше кажучи. Нічого не ховаємо, все показує. Так, один маленький, пізніше трошки, бачите, якби там де більше, де менше є. Ну, загалом, по чистоті нормально, оброблялося стеларом, було чимало опадів після внесення, але вирішили не робити другу обробку якимось іншим гербіцидом, зробили просто підгортання, що, власне, і допомогло досягти отакої чистоти, як бачите, все нормально. Ну, ось репяшок торчить, падлюка така. Ні, треба отак, напевно. Є поменше. Ну, на збирання, якби, впливати не буде, слава Богу, тому хай так і буде. Значить, повисів ось, ну, є просіви деінде, ну, це таке діло, може, зернинка, яка не взійшла. А так, ось, дивіться, ось, грубо кажучи, ось і ось, ну, це приблизно метри буде десь, 3-5 штук. Ну, я ж кажу, до 5 штучок. Ось, бачите, пізніше всходили, були проблеми на початку після посіву, якби вологи було малувато, пізніше всходили, бачите, і тільки, ну, тільки. Ну, теж з каткуванням то зв'язано, може, трошки придавило на себе. Ну, Юр, може і з каткуванням, а може і ні, а може і з вологою, може трошки в сухеньку землю, але все рівно, картинка загалом нормальна. Ми ж розуміємо, що якби
100% кукурудза погано компенсує рідкі посіви. Тому якби і сіяли трошки більше. Ну, коротше, на сьогоднішній день нормально. Дощик пройшов, оце ж десь тиждень тому. Ану, зараз поцікавлюся. Ай! Та що ж таке сьогодні за день, та? О, диви. Прикинь. Ну, сантиметра 4. І така сиренька, да, ось де. Бачиш? Сиренька земля. Ну, дощик пройшов дебелячий, якщо чесно. Бо ось, дивись, видно, що так припорошена, міжряддя припорошена ямка. Що тут вода прямо, можна сказати, стояла, бо змило цвіт в яму. Ось так. Далі, значить, ми переїдемо на поле з кукурудзою, де по цьому. Ну, оранка, коротше, де була. Зараз я поки розповідаю, може ще щось цікаве буде. Ну, поки що найцікавіше це те, що вона більше 2 метрів. І обіцяє, якщо Бог дасть погоду, щоб там все нормально було, якби по осені, ну там вітрів, там нічого страшного не сталося, то Славутич буде гавкати. Поле з кукурудзою по оранці, кукурудза по кукурудзі, коротше. Від лісосмуги у нас виходить дещо, почала вона підгорати, і ми її скосили кіром на зелений корм. В частності, повністю гон отак от, який йде, 2 рядки прибрали, щоб комбайнами, ну, жаткою, коротше, не чіплятися. Ну, і від посадки теж от, вона от, майже вся отака була, о. Ось маленька така, жовтенька, ну, тобто ділу з неї б не було. І отут оце пляму оцю викосили ще більше, тому що теж якби від лісосмуги, ось бачите, у багато у кого з кукурудзи листя прямо погоріло. Ну це, я думаю, дефіцитом вологи, там що тут жаркіше, може вітерець не так гуляє. Сама кукурудза на полі, в принципі, чим далі, ну, далі від лісосмуги, тим вона краще. Зараз ми це, в принципі, спробуємо показати, ну і на цьому, власне, і все. Більше тут оглядати особливо нічого. По чистоті тут не гірше, ніж на першому полі на рихлині. Ну ось, ось вона пішла, виходить, ось тобі і зріс зразу. Буквально там 10 метрів, виходить, від лісосмуги там проблеми, а потім більш-менш. Ну, колір не такий, правда, яскраво виражений. Ну, може це зумовлено тим, що кукурудза по кукурудзі все ж таки, то може і це. Але врожай буде. Теж всі операції тут робилися ще й на першому полі, і підгортання, і все, і гербіцидна обробка. Качанчики є різні, є трошки більші, є трошки менші, якби, але нормально. Якби. 2 метри є, все, то полтинник, може навіть і більше, центнер буде врожайність. Ось, зараз пройду трошки глибше. Ну, як і в попередніх оглядах, пам'ятаєте, що робили огляд, як і показували, що трошки є от просіви. Ну, тут вона, виходить, лежала в сухій землі зернятко, ну, видно, не зійшло, може щось не хватило, може світла не вистачило там, чи ще щось. Так що так. Ну, загалом у нас картинка в цьому році, в принципі, що, ну, що по соняшникам, що по кукурудзі, дуже задовільна. Якби з острахом дивитися відоси інших людей, які знімають відео і показують в інших регіонах країни, що там і як коїться, то я їм просто не заздрю. Ми тут, якби, на цей рік в маслі 100%. Дай Боже, я ж кажу, погоди, щоб там нічого не поваляло, там не вирвало, не цей. І як в минулому році трошки ж поваляло, покрутило кукурудзу у нас, власне, на цьому ж полі. Ну, то таке, то вже те, що пройшло. В кого є бажання подивитися те, що в нас пройшло, можете просто переглянути відеотеку на нашому каналі. На цьому ми будемо з вами прощатися. До наступних відосів, до наступних оглядів, врожаїв, робіт там і всього того іншого. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, не пропускайте відео, коментуйте відео. Все буде Україна. До побачення.